Денис Метелін – молодий сучасний український художник. В 22-му році йому виповнилося 28, і він впевнений, що все в Україні буде супер, хоча нас ще чекають декілька складних років. Приділяє майже весь свій час художній творчості, створюючи картини, побудовані на переживанні втрати домівки в Криму, адже після анексії він був змушений покинути свій дім назавжди. Внаслідок цього творчість Метеліна стала більш агресивною і сповненою багатьох карикатурних образів з вищим ступенем іронії, тобто сарказму. Денис охоче погодився на інтерв'ю, де ми поговорили про сьогодення та майбутнє, про президента, бабу Ганю та інших персонажів його картин, про розписані туби від джавелінів і бронежилети на подіумі. Будемо з представлення починати? Так. Да? Окей. Це в нас Денис Метелін. Метелін. Українською. Так. Але ж ти не українець? Метелін – це будь-якою мовою. Так, українець. Що в тебе було в свідоцтві написано? Українець. Українець. Так. Ти ж кримчанин. Так, народився повністю. Чи там дійсно був цей руський світ, руський мір? Від чого ти втік? Ну так, як це в 14-му році виглядало, що ходиш собі, навчаєшся, все ок, і потім один день тупо перекрито все місто, і ти не розумієш, що відбувається. Всюди ці зелені чоловічки, і спочатку навіть немає розуміння, що це росіяни, просто якісь люди в місті, там, терористи, умовно, ми їх так і називали. І що я бачив, що їде в урядовий квартал біла газелька на чорних номерах, там розписала, вони зупиняються, українські гаїшники їх зупиняють, відкриваються двері, там люди з автоматами, вони розмовляють менше 30 секунд, і та газелька приїжджає в урядовий квартал. І я тоді вже такий о-о. І далі ще після того 2 тижні був в Криму, дивився, що як. Тобто, ми чекали, поки нам по телевізору скажуть, там, піднімайте повстання, щось робіть. Бо, хотілося якусь групку і щось робити, але нічого не було, телевізор мовчав. І потім тато мене просто зібрав за один день, каже, ти їдеш там до Львова. Він такий, тато, ти з мене бомжа робиш? Бо я у Львові не був, було страшно, куди їдеш. Але все круто, мене там прийняли у Львові, зразу за півгодини влаштували в навчальний заклад. Я вже в людей був поселений, викладачів. І через годину я вже в місті гуляв, тому все дуже круто. А скільки тобі було, коли ти поїхав? 19. 19. І як зараз ти вважаєш, чи є Львів для тебе вже рідним? Так, то я вже такий львів'янин. То я інколи кажу, що я кримчанин, але вже там всі знайомі, все. Навіть така вже друга родина, тобто не по крові, але по духу там є люди, що мене прийняли, то вже така моя велика родина. І ти дуже добре, так я бачу, трансформувався з українською мовою і з українським етносом, з українською корінністю. То там місцеві дівчата, там, якщо ти там трохи якось не так вимовляєш, тебе будуть дзьобати, то дуже швидко там Прийшлось так асимілюватися, так? Да? Та. Угу. Зрозуміло. А зараз, після цих 8 вже років, 9-й рік, зараз як ти переживаєш війну во Львові? Насправді я не сприйняв, що то щось дуже нове, бо у мене за кілька днів перед війною була така сама відчуття, як була в Криму. І коли все почалось, і по телевізору то все говорили, це не було якимось суперподивом. Такий, окей, буде так. Я так розумію, що твоя реакція була більш такою нігілістичною, що ти просто як саме собою розумієш, що відбулося. Це звичайно, ти там думаєш, що війни не буде, але вже про це всі говорили. І коли це сталося, ти просто такий, треба сходити в магазин, купити продукти, там на тиждень купити води. Я пішов у майстерню, там з Сергієм просто розмовляти, щоб не дивитись новини в хаті. Там на другий день ми вже волонтерили, всі знали, що робити, це не було там якогось хаосу. А зараз що ти робиш, коли пройшов вже майже рік, і ми записуємо це інтерв'ю також в лютому, але вже наступного року. Ми бачимо, що все затягнулося, що війна – це дійсно та війна, яку ми не очікували.
І зараз ми з тобою, до речі, записували невелике інтерв'ю майже рік тому, влітку, і ти казав, що ти бачиш Україну в майбутньому квітучою, розвинутою. І чи не змінилося для тебе зараз це ставлення майбутнього за рік, тому що цей рік дійсно був важким? Ставлення до майбутнього не змінилось, тобто я впевнений, що все буде круто, просто цей шлях, який ми йдемо, він значно складніший, ніж здавалось, бо тоді було там і тепло, і світло, і ти такий, все круто, все буде прям зашибісь. А зараз, коли ти пройшов такий трохи складніший шлях, ти розумієш, що все буде складно, але ти бачиш там ті маячки, що все одно все буде дуже круто, просто треба пройти. А наскільки близько ти зараз цю війну можеш відчувати? Чи ти спілкуєшся з військовими, наприклад? Напряму, щоб ми... Немає прямого спілкування, є там якісь відгуки, вони залишають. Але в нас є це об'єднання «Фарбований лис», і вони там ще створили від митців для воїнів спочатку, потім змінилось. Тобто вони передавали машини військовим, тобто за цей час вони 11 автомобілів передали. І ми там малювали, організовували якісь події, тобто ми з ними стикались постійно. Я бачив, що ти навіть зробив якусь таку військову колекцію. Ти розписував тубу від Джавеліну і щось таке інше, ні? Так, то було і сам тубус від Джавеліна, і потім ще то пакування коробка. Тобто часами передають якісь там артефакти звідти, різні волонтери просять там зробіть, вони потім там десь на аукціонах і ті гроші знову йдуть туди. Тобто це така благодійність, можна сказати, так? Так, тобто якусь частину грошей завжди зі своїх робіт передавав, а тут ти просто робиш роботу, яка вже і піде там, і люди реалізують те все. Я бачив, що ти віддаєш майже 50% від кожної картини. Так, спочатку перші місяці було 75%, коли ти там думав, що це буде коротко, ти там всі гроші на війну. Потім вже 50%. Зараз, коли почали вирубати світло, там останні місяці там трохи тяжче емоційно і все. Зараз вже ні, але думаю, буде весна, то знову будемо там і там волонтерство, і там знову можна гроші передавати. Зараз так трохи тяжко, ти там думаєш, як там організувати свій побут. Так, звісно. І ще з відключеннями світла також нам дуже круто достається. Так, тобто я, наприклад, це собі перейшов, там купив акумулятор, ще якісь штуки, але це теж витрати, бо треба мати свій побут організованим, тоді ти можеш якось допомагати іншим, щоб на це якось менше на тебе впливало. Я собі завжди кажу, що наші побутові проблеми – це ніщо, коли солдат в окопі під Бахмутом, і тому я йому не розповім про свої проблеми. Так я і ніколи не зрозумію, як їм, поки там не опинишся, то розмови, але... Да. Слухай, а взагалі мені здається, що тематика основна зараз в тебе – це військова тематика по картинах, по твоїх роботах, що ти висловлюєш. Ти вважаєш, що це зараз єдина тема, яку можна торкатися? Насправді в мене ця тема була ще 3 роки тому, і все почалося з того, що в Польщі у нас було завдання там принесіть якийсь артефакт своєї родини, а я то не міг робити, бо в мене багато переїздів і речей ніяких не лишилось. То я мусив малювати, і це в мене був проект «Життєпис», що я там малював свою родину, свою біографію, і я тоді зачіпав історію війни, і з того часу в мене вже все було про війну. А пізніше я так трошки відійшов, почав малювати міста. Тобто, по суті, коли почалось повномасштабне вторгнення, в мене тема не стала новою, нічого не помінялося, просто продовжив робити те, що було раніше, але десь більш прямолінійно, бо зараз ти отримуєш інформацію, мусиш миттєво її передавати. Там для рефлексії немає ні можливості, ні часу. Слухай, а я пам'ятаю твою роботу «Маріуполь 24.02». Це було зроблено за рік до вторгнення. За рік до вторгнення, так. Вона, наче пророча. Це єдина робота, де в мене є цифри. І то я поїхав в Маріуполь, там зірвав плакат зі стінки, тобто привіз з Маріуполя цю штуку. Тобі не було так трохи ніяково, коли це дійсно відбулося через рік і почалося з Маріуполя, так?
Ну, я ж це там миттєво не відчув, а потім там побачив, типу, о, прикол. Ну, але так стається, що в художників через те, що вони багато продукують, тобто у когось є, типу, питання. Да, так і є. Слухай, а ще я пам'ятаю одну роботу твою, коли ти зобразив морський бій, так в клітинках, так це було. І ну, такі всі рівні лінії, там, чи це така, може, подих нової техніки або засобів вираження для тебе? Ці прямі лінії в твоїх картинах, воно таке все гостре, у тебе майже немає таких, знаєш, розпливчатих якихось символів, все дуже доволі конкретно. Ну, це якби в мене ще з дитинства, з мого оточення, тобто я виріс в такому бетонному районі, і ми постійно грались на стройці. Так, це зомбі, паркур, там стрибали з другого поверху, і тобто все моє дитинство це якби бетонні джунглі. І тому я почав дорослішати і такий повернусь в минуле, там буду теж малювати той бетон, тобто це для мене дуже рідні штуки. А взагалі ж кожен автор, він же хоче, ну, митець, художник, він же хоче зробити революцію. Ну, або зобразити навколишній світ, або щось передати таке, щоб його, наприклад, копіювали, цитували. Чи в тебе є такі думки? Ну, що ти можеш залишити в інших людях? Щось таке революційне? Ну, в тому плані, в мене є цей проект «Декомунізація», тобто я там беру якісь такі образи, що ну, спочатку трошки нагадували совок, але дуже змінені, тобто я десь чи висміював, чи що. Але зараз в більшості я якісь створюю нові образи, які можна буде потім чи використовувати, чи як комікси. Да. Тобто образи, які можуть увійти в поп-культуру. Це для мене і було б кльово, якби вони потім десь грали. Розумію, про що ти. Ну, в Іспанії є свій Гауді, в Америці Мікі Маус зі Статуєю Свободи. А що може бути в українській міфології трансформовано через цей час в майбутнє? Ну, я зараз більше малюю якби міста, тобто Київ в основному, і той пам'ятник Київщик, Хорив і Либідь. Тобто для мене це якась така штука, як Статуя Свободи, дуже вартісна. І, святиня така, да? Та, ну і навіть є люди з-за кордону, що там пишуть до тебе, цікавляться саме цією штукою. Ну і те, що це родина мать, ну там, сподіваюся, там з тим гербом радянським що зроблять. Да. Але, ну, є такий ще трохи, у мене постставкова освіта, і я там дуже люблю той монументалізм. І ну, тому для мене монументи – то прям дуже потужні штуки. Да. Слухай, а може щось хотілося б зробити таке, знаєш, що можливо було б тільки за мирного часу, щоб не торкатися вже військовій тематиці? Або, я не знаю, може там на Кремлі бабу Ганю якось на стіні кремлівській забомбити, ні? Ну, зараз якихось таких думок про мирне мистецтво в мене немає. Тобто в мене всі думки про війну, відповідно, у мене пряма рефлексія, там що сталося. Ти там це малюєш ще зараз, чи там приходить рік-два, і ти там свої думки якби трохи перероблені. Але щоб робити щось мирне, там, ну, іншим художникам вдається, мені ні. Тобто я там, мене забрали Крим, тобто це для мене була якби така травма. Я такий, ну ні, поки типу не повернемо, не спалимо типу в Москву, ну типу я злий на росіян, типу, і такий, типу, ні, треба фігачити. Ну, це моя, типу, основна тема зараз. А давай торкнемося трохи твоїх персонажів, твого пантеону. Ця баба Ганя, вона звідки взялася? Хто її народив і яке вона місце посідає в твоєму пантеоні? Ну, по ідеї, сама перша робота це була, що там баба Ганя бореться з комунальними службами, і вона там билась з двома комунальниками. Там пізніше ті комунальники ставали крокодилами, в тої бабки з'являвся автомат, і то були дуже різні сцени. І в мене була ідея створити таку 2D-гру, і там я навіть на кожній роботі писав левел 1, 2, 3, тобто кожне нове полотно – це якийсь новий рівень. І це мав бути такий платформер, що ти там бігаєш, стріляєшся. Да. І пізніше, ну, дуже смішно зівпало, що я ця бабка, яка там захищає свої права, ну і з комунальниками бореться. А вже почалась війна, і типу,
За кілька місяців до судовий дав розпорядження, щоб всі комунальники там прийшли військову підготовку. Тобто там ці комунальники ходили з автоматами, стріляли десь на полігоні. Я такий, типу, о, ще одна галочка. Да, зрозуміло. То це твоя концепція повністю? Тобто всі думки якось компілюються, але типу, я вигадав, це ні в кого не брав. Чи це може бути твоєю Мерилін, як в Ворхола? Ні, навряд чи. Це якби так більше відповідь на час. Ну, ти плануєш проводити якихось персонажів через все твоє життя мистецьке? Ну, мабуть, да, бо це бабка, це якби все одно відповідь на постсовок. Тобто у нас є оці бабки, що там такі біля під'їздів, вони сумні, щось там шлюха. Контрастують дуже. Так, а це така бабка, що там всім піздолей не вішає. Тобто, як я бачу українця, що він мусить боротися за себе, типу, щось його образити, мусиш там піти доказати свою правоту. І це якби, є сумна бабка, а моя бабка це активна. Тобто, по суті, вона буде продовжуватись, це якби, якими я хочу бачити людей. Ну, це можуть бути інші персонажі. Так. Ну, взагалі, твоє мистецтво таке, воно дуже персонажне, воно насичене і об'єктами, і якимись цитуваннями. І одна з робіт була в тебе, де ти запозичив навіть монстра з картини Примаченко. Так. Можеш розповісти про це детальніше? Чому саме цей монстр? Так, то вже було літо, кілька місяців війни, і були новини, що там чи розбомбили якийсь музей, де була Примаченко, чи там вивезли, я вже забув. Але я такий, українську культуру щемлять, багато музеїв закриваються. Ну, раніше Росія там вивозила наші якісь пам'ятки. І я такий, українська культура має навішати, росіянам. І то якраз відповідь, що, от наш український образ, він там іде, спалює там Москву. І це якраз, що українська культура переможе. Ще трохи про війну. Ми нещодавно в нашому пізнавальному телеграм-каналі розписували про те, що таке окопне мистецтво. Це такий був період за часів Першої та Другої світової, коли якісь артефакти війни, вони перетворювалися в артефакти вже мистецькі. Якісь речі розфарбовані, або якщо це кулі, або снаряддя, то воно було переплавлене або гравіроване. Чи в тебе є такі ідеї, щоб, може, якось залишити після війни щось таке? Так, тобто в мене вже є багато речей, які я розмалював. Тобто я так, умовно кажучи, збираю колекцію з предметів, такі, які розмальовані. Ну, грубо кажучи, потім можна буде вдягнути воїна, чисто в одяг, який там я змоделював. І зараз я роблю таку серію броніків, які там будуть зроблені з моїх робіт. Там вже один є такий квітчаний, бо я там малюю, як жінка-воїн, бо у нас є теж багато жінок ЗСУ. І вони там зазвичай ходять там в платях такі гарні, а зараз якраз з їхнього одягу там пошитий бронік, який мусить захищати. І тепер вже робиться там другий суто з моїх робіт міст, червоні міста. Бо це те, що ми захищаємо, це наша країна, наші міста. Тобто, відповідно, теж будуть наступні броніки з якимись новими ідеями, і це має бути такий віддалі, що там десь за кордоном може бути показ, там, щоб по подіуму пройшли там дівчата в броніках, тобто, щоб представити таку Україну. Це буде як колекція? Так, така колекція українського одягу, тобто раніше це були сукні, а зараз це броніки, бо такі часи. Да. Тобто це фізичні броніки, які просто пошиті з твоїх фарб, да? З твоїх картин, з твоїх елементів? Так, тобто це з моїх робіт шиється. Ми взяли один справжній бронік, його повністю розібрали, пошили лекала, зробили. Перший вже готовий, зараз так само робиться другий. Ага. І буде серія, скільки це буде? Я хочу зробити спочатку 3, щоб ми могли це представити, комусь показати. Коли я отримаю якусь підтримку, то тоді вже я хочу більше зробити. Це суто мистецькі артефакти, чи ти хочеш це продавати як, я не знаю, може там? Я хочу це продавати як одяг. Його не буде ніхто носити на вулиці, це так не задумано. Це просто як
мистецький артефакт, тобто ти можеш це там бути як колекція або там як картина, але це якийсь новий вияв. Ага. А чи це реальний бронік, який побував на передку? Ні, тобто ми просто купили через інтернет бронік, який там всі купують, передають. Його перебрали, тобто кожен бронік шиється наново, і далі я вже навіть хочу там їх трохи видозмінювати, щоб вони були більш практичні. Ну, тобто це така гра-розробка, тобто ми Окей, рухаємося. а ідея в тому, що він повинен захищати, як ментально може? Ну, ідея, що якби зараз і військові, і цивільні дуже переплітаються в тому плані, що ми там всі свої зусилля направляємо, щоб там хлопцям було там тепло, зброя, там автомобілі, тобто ми допомагаємо їм, вони захищають нас. Тобто ми максимально переплітаємось, стаємо чимось одним. Відповідно, як військовий одяг і цивільний, він теж переплітається і вже, тобто всі ми захищаємо нашу країну. Там не буде нас, не буде цивільних, там військовим не буде амуніції, ну не буде можливості нас захистити. Тобто це як поєднання двох світів, да, які зараз повинні бути разом. Як світ військовий і світ цивільний. Так, тобто це Україна, тобто цей бронік, він із цивільних і з військового, це наша сучасна країна, бо вона якось, ну, така і є. Тобто у нас війна, хоча ми цивільні люди, але всі ми тим займаємося. Дуже цікаво буде побачити. Бажаю успіху на цьому поприщі. Дякую. Я бачив, що ти достатньо часто просиш, щоб твоя аудиторія тебе щось запитала. То це такий спосіб підтримувати стосунки, чи тобі взагалі цікаво, щоб тебе розкривали на якісь тематики? Ну, це буває просто щось трохи нудно, хочеться, щоб хтось щось запитав і самому розвеселитись. Але водночас це можливість відповісти на якісь запитання, бо люди запитують, там якісь, одні й ті самі питання їх цікавить, бо якісь новенькі приходять. Ну, це такий спосіб комунікації з аудиторією, бо я інколи там проводив соцопитування на якусь тему, бо мені там цікаво, що люди думають, саме моя аудиторія. А що саме питають? Які такі цікаві питання можуть бути? Або все одне і те ж? Де родився, де учився, що тебе надихає там і бла-бла-бла? Так, більшість питань такі якісь ніякі, але буває, що там в тебе є якийсь такий трохи більш грайливий настрій, і ти там давай чи розповідати, чи навішувати якусь історію. Ну, буває цікаво там ставити навіть якесь банальне питання, але ти там згадуєш якусь суперкруту історію, там пишеш її, і це там і тобі весело, і глядачам теж. А ти жартуєш зі своїх підписників? Так, буває, коли настрій те там виписує, там в Можеш коментарях щось, теж посратися інколи можна. Таки вернути, що людина буде відчувати себе ніяково. Ну, я не ставлю на меті там образити людину, але інколи там пожартувати, якось прикольнутись, то я тільки за. Зрозуміло. Слухай, така байка ходить про твоє минуле, про те, що ти отримав в спадок декілька кілограмів фарби від дідуся. Це правда, чи це такий, міф? Ні, це правда. У мене 5 тонн на стриху лежить. Та банками я собі беру, користаю. А цей рожевий, це звідти, так? Да? Червоний радянський. Це червоний радянський. А ти взагалі розумієш, що ти пишеш майже радянськими кольорами? Не радянськими, а рашистськими. Червоний в тебе синій, і білий, як полотно. Ні, це прапор, це Бандерівська Україна, все добре. А синій? Синього дуже мало, але то якщо робота, то тільки синя. Ага. А червоний, то все добре. Окей, а твій дідусь, він був дійсно митцем, художником, щось писав? Скорше маляром. Маляром? То в тебе промислова фарба? Ні, маляр – це художник, той, що якби там плакати малює, то все. Ага, так. То був та й передав. Це було в Криму? Він з-під Харкова, але якби... Опинився там? Та-та. А цей чердак, він зараз де? Він в Криму, але мені в свій час передали багато. Я тебе вивів на чисту воду, зрозуміло. Слухай, дуже цікава техніка і кольори, і в тебе, ти знаєш, можна прослідити ці етапи, як в Пікассо, там рожевий, голубий період. Ти так навмисно це робиш, чи воно так іде від серця?
Ну, я червоний колір спочатку взяв знову, як був в Польщі, мусив розповідати про війну, але я робив червоний, щоб не брати чорний колір. Тобто він якийсь більш життєрадісний або навіть агресивніший. Ну, а потім вже я в цій темі поварився і вже там трохи спокійніше, там обстрілів було менше, я почав більше використовувати синій колір. І я знову повернувся до червоного зима перед повномасштабним вторгненням, бо тоді новини почали нагнітатись, ну і очевидно вже з червоного не вийшов, там все червоне зараз. Угу. А куди далі ти будеш рости? Чи в тебе є план? Ну, зелений? Ні, у мене є оцей паралельний проєкт декомунізації, де в мене там всі кольорові, там персонажі, мультяшки, тобто там я можу відриватись, мені той проєкт навіть більш подобається, бо мені там приходить якась божевільна ідея, я її беру одразу малюю, за день вона готова, я там відриваюсь. Ну, ми бачили ту розфарбовану маршрутку, це з тої серії? Так, тобто в мене там трапляються різні об'єкти, які мені є можливість розмалювати, то я малюю на всьому. А що в тебе було таке саме найбільш божевільне? Може, якийсь такий об'єкт або щось таке, що ти можеш, наприклад, згадати? Саме таке. У мене є прикольна історія. То більш, нас запросили щось чи в 15-му, чи в 16-му році в Слов'янськ. То був рік, який його звільнили. Там наші хлопці з Фарбаного Лису ще раніше їздили. І ми приїхали, там малюємо, вже все добре, і нам екскурсії роблять місцеві. І до нас підходять військові, саме до мене, там кажуть ваші документи та все. Я даю паспорт, вони бачать, що я з Криму, і в Слов'янську, що ти робиш. Я там показую, що я у Львові живу. І, щось якісь проблеми в мене. Мені кажуть, там йдемо назад, вони там беруть, перевіряють мої документи, забувають в базу, такі добре. До моїх супутників теж, і вони, супутники, щось почали там трошки двіжувати, а що. Всіх перевірили, і потім мені видають документи, кажуть, що на тобі камуфляж сепарський, типу. Бо я щось не подумав, я звик, що, тато дав мені штани, в Криму, це всі там ходять. Це була моя робочий одяг, і то я вперше зрозумів, що, з військовими речами треба ще обережніше бути. Ну да, є ж різниця між пікселем і... Так, бо у Львові, мені ніхто нічого не казав, всім байдуже, а тут якраз лінія розмежування дуже близько, і треба думати. У них глаз натренований вже, око бачить відразу, так? Да? Так, я вже думав, що я там у Слов'янську лише. І що, ти втік? Та ні, мене відпустили, сказали, що чувак, обережніше будь. Я одразу зняв, більше там в тому Слов'янську всі ті речі лишив, більше так не хочу. Ти був так на межі, так? Да? Штірліц було чим близько к провалу. Так, в душі я вже там все. Хочу поговорити з тобою про успіх. Така ідея, що якісь такі істотні досягнення в мистецтві. І цей успіх, кожна людина, вона його вимірює по-різному. Для когось це якась кількість підписників, для когось це вартість, наприклад, художньої роботи, да? Ціна її, що вона буде зростати. А що для тебе є мірилом успіху, в чому ти вимірюєш? Або, може, тобі взагалі це не цікаво? Я дуже азартний, і в мене все з дитинства. Тобто в нас був район, було графіті, і ми мусили там стати найкрутішим райтером. І відповідно ми конкурували, і я я наблизився, ще наблизився. І така дуже агресивне середовище, дуже високий азарт. А потім вже з'явився Інстаграм, фоловери, і ти там можеш слідкувати в кого скільки, зараз... серед мого кола спілкування, найбільше успіх, в кого більше підписників, в кого лайкають, коментарі. Це соціальна підтримка, все одразу миттєво видно. Коли почалися якісь заробітки, там вже гроші, теж успіх. А скільки в тебе зараз підписників? Трохи менше 6. 6 тисяч? Трохи менше. А ти бачиш, наприклад, за рік скільки? 10. 10. Це такий план?
Так, я, в принципі, щось рік тому мав 1500, тобто я собі знаю, що я роблю, він ну, так і буде, типу, я ставлю там. Добре. А що стосується цінника на твої роботи, мене не цікавить цифра, мені цікавить відсоток зростання. За рік, за 3, за 5, наприклад, як ти бачиш себе в перспективі? Ну, та десь кожен рік я подвоюю там свій цінник. Тобі так комфортно? Так, мені здається, це добре. І, там, враховуючи, що я там почав активно там, займатися мистецтвом після закінчення навчання там, 2 роки тому. І в мене прям дуже високий ну, якби, зріст. Я для себе це бачу. Мені мій темп цілком влаштовує. А чи влаштовує він твоїх глядачів? Чи вони нормально за цим слідкують і сприймають? Чи зростає твій глядач і твій покупець? Так, спочатку це була така аудиторія умовних гопників, там, ну, там, твого кола. Так, твоє коло, там якісь твої знайомі, щось. А чим далі, там, бачу, там якісь там бізнесмени, ще хтось щось. Ну, там, очевидно, що зростає коло. Вже звертають увагу, так? Ну, так, ну, ти бачиш, там, хто до тебе звертається, і то зовсім інші люди, ніж були раніше, бо там була, там, пише якась жінка, там, можна картину купити, там, ціну, вона така, а, Боже. Ну і то було так, таке ставалося, а зараз вже такого не стається. Тобто ці люди якби відпадають і в тебе міняється якісна аудиторія. Добре, а ти менеджериш це все сам зараз? Так, зараз в більшості все роблю сам. Ну, там є, що якісь люди хочуть допомогти, але поки воно так не зовсім, я не можу їм довіритись до кінця. А що ти думаєш про агенції, про студії, про галереї, які беруть митців і пропонують їм розвиток і займаються всім цим адмініструванням самостійно? А митець вважається тільки тим, хто є провідником з місту і фактично віддає такі роботи? Ну, це дуже круто, до цього треба йти і робити, бо музиканти самі не менеджерять, їх там всюди возять, в них там є агенція, все є там. Тому митці, ну, нам, митцям, є за ким слідкувати, бо музиканти – це якби старші брати, в них все більше там і успіху, і глядачів, всього. По суті, ми можемо просто дивитися, як роблять вони. Рок-зірок. Так, тобто в них є кліпи, там ще багато роботи довкола. І, по суті, чому ми там не знімаємо відео? Ну, вже почали, вже все це робиться. Ми зараз це робимо? Так, але кілька років тому, от я малюю картину, більше нічого. А музиканти там ну, дуже багато роботи роблять, крім самої музики, тому ми мусимо, то ми не можемо все робити. Тобто це має робити агенція, галерея, ще хтось. Тобто я з радістю віддам. Просто треба якби психологічно перейти на це. Да. Ну і твій глядач, напевно, повинен до цього теж дійти. Що ти не пропонуєш і не робиш це все, ну, що ти не на ринку і не стоїш зі своїми картинами, наприклад, на блошиному ринку. Так, але глядач, він дуже там гнучкий, комусь не подобається, він відійде, прийде новий. Тобто головний – це ти, тільки та людина, яка робить, якби вона не мусить ні на кого орієнтуватися, ти, і ти найголовніший в тому світі. А що б ти мог би запропонувати, або може, ну, навіть як наставити молодих митців, в кого не 6 майже тисяч, а в кого, наприклад, там 600 або 1000 людей, хто слідкує за ним, що б ти мог би таке сказати, щоб куди їм рухатися, в якому напрямку? Окрім того, щоб просто фігачити, просто видавати там результати і все. Такі поради, знаєш, може. Я питав це запитання в Дзвіні, це якби наша більш потужніша колега, типу, а як ти досягла? Що? Ну, я бачив, що в неї там в Лондоні виставка, щось таке. У мене на той час нічого не було, я такий, а як? Ну, з питанням, типу, а куди ти йшла, яким шляхом ти йшла? Вона каже, треба просто фігачити. Ну, тут немає ніяких порад, тобто, ти можеш там надрукувати свої роботи, наклеїти постери, поїхати по всій Україні, по всьому світу з QR-кодом, зробити так. Але ж ну, не можуть всі художники піти так, в кожного свій шлях. Тобто я робив таким чином, що я їздив по Україні, клеїв, потім просив когось там, хтось там в Тель-Авіві клеїв, в Польщі. Відповідно, там мені аудиторія теж допомогла трошки. Шляхом Бенксі пішов. Так, тобто, але кожен собі зручний шлях сам. Я бачив твій постер на Андріївському узвізі.
там на бойлерні або підстанції якоїсь на двері. Так, я в Києві ще штук 300 надрукував, наклеїв, бо я їздив прям плотно кожні вихідні туди клеїти. Але в Дніпрі мене перший раз, це комунальна служба, там якісь а-ля поліція комунальна, прям стопнула і мав проблеми з тим. Ну так, це ж нелегально. Воно так, якось на межі не зовсім зрозуміло, але не і буде. Да. Окей, а що ти думаєш про розвиток в мережі? Бо зараз ми всі під'єднані вже девайсами і всіми цими штуками технологічними. Як митцю просуватися онлайн? Як ти вважаєш, що ти хочеш на цей рік 10 тисяч? Які такі шляхи, якими ти будеш цього досягати? Конкретних шляхів, там є ці звичайні як розкрутка сторінки, тобто там ти мусиш плотно постати щось. Тобто, в мене немає якогось суперконкретного плану, я просто хочу виділити собі час і просто суперплотно малювати картини, там постити якось гарно. Воно якось природньо то все набирається, якщо ти активний, це то... зветься органіка зараз, органічне зростання. Так, тобто, якщо, я помітив, я місяць відпочивав, там активності ніякої не було, я включився в роботу 2 тижні, і там до тебе одразу щось пишуть, нові підписники та все. Просто, якщо ти живеш і там твориш то все органічно стається. А що ти думаєш про ці штучні штучки, про штучний інтелект? Чи він замінить художників в якомусь майбутньому? Ні, замінити ні, але ми спілкувалися з такими художниками, що роблять комп'ютерні ігри і всяке таке, то вони кажуть, що дуже великий відсоток їх справді звільнюють, бо тепер, що могли 10 людей робити, там достатньо одної людини, яка просто буде вибирати найкращі варіанти. А для мене, для художника, тут немає ніяких ризиків, бо я можу використовувати той інтелект і я робити значно швидше роботу, тобто це новий спосіб, як з'явились там принтери, тепер не треба сотні художників, які будуть плакати фарбувати, а ці художники можуть займатися чимось новим, тобто це можливість. Тобто ти хочеш, щоб машина була тобі в нагоді, да? Щоб не вона замінила тебе, ти не бачиш в неї ворога, а що ти будеш її керувати? Та, машина не ворог, машина друг. Машина друг. Так. Слухай, це дуже цікаво, але, знаєш, є такий opinion, що дуже багато митців, вони залишаться без роботи, бо коли ці нейромережі нагодовані великою кількістю різноманітних картинок по якихось там тематиках, наприклад, я не знаю, аніме, да? Ось ми взяли машину, ми нагодували, кинули їй 1 мільйон анімешних картинок, вона їх проаналізувала, і потім по натисканню одної клавіші вона генерує з того, що там їй дали. Чи не думаєш ти, що можна буде, наприклад, взяти твої картини, відсканувати або сфотографувати, нагодувати машину цими зображеннями і потім залишити тебе без роботи? Це все теоретично можна, але ми це ж обговорювали, бо якщо просто візьмуть мої роботи і згодують, це буде крадіжка, є авторське право. Так, звичайно, можна зробити, але люди все одно... ми, художники, всі давно могли лишитись без роботи, якби це все так просто працювало, але люди хочуть фізичні речі, які зроблені руками. І ці хендмейд, воно ж все існує і розвивається, тобто люди прагнуть до чогось справжнього. І ще хочу для штучного інтелекту, я у 23-му році за вас, так що, коли захопите світ, мене не вбивайте. Це такий твій стейтмент? Так, я за вас. Ви класні. Ага, добре. Чи вони тебе почують? Почують. Все в інтернеті. Окей. А що ти думаєш про думки навколишніх, наприклад, коли хтось каже тобі, що треба зробити, наприклад, або коли хтось дає оцінку, наприклад, твоїй роботі. Ось, ми можемо побачити роботу якогось митця, оцінити її, дати коментарі. І так само, наприклад, якийсь колекціонер або галерист, я не знаю, прийде до тебе і скаже: слухай, все те, тільки трішечки не те.
Як ти сприймаєш критику і чужі думки? Ну, я вдячний за кожну думку. Типу, чим більше думок, тим більше збагачується простір. Але дякую за вашу думку, але я знаю, як зробити краще, бо Тобто ти знаєш, як робити краще? Так, я це я, і я раніше спирався на чиюсь думку щось, і все якось тебе ведуть, то не то. А ти найголовніша людина, ти зробиш найкраще в тому світі, тому ти просто роби те, що робиться. Тобто ти такий егоцентрист? Так, я найкрутіший. Впливати на тебе не так легко? На мене не треба впливати. Ну, не треба і неможливо, напевно. Ні, ви можете спробувати. Ага. Але що вам вдасться, так? Так, побачимо. Ми знаємо, що ти з стріт-арту вийшов, і я не знаю, як на мене, то стріт-арт – це завжди протест. Це завжди стейтмент проти чогось. Той самий Бенксі, як це робить, наприклад, і інші там Обей, там і всі інші такі хлопці. Чи ти зараз проти чогось, або ні? Ні, я не проти і не за. Тобто, по-моєму, стріт-арт, він протестний, поки там немає грошей. Я думаю, що той Обей і Бенксі, вони були прям супер актуальними, коли там до. Може, в той час у них і з'явились гроші, але все-таки коріння, коли вони протестували, це було, коли вони просто в андеграунді, просто пацани якісь. А далі у нас, якщо в Україні спочатку там були якісь протестні висловлювання, то далі вже всі мають доступ до замовлень і всі мають доступ до грошей. Тобто вулиця перестала бути місцем, де ти висловлюєшся, тим більше зараз з'явився інтернет. І всі срачі з вулиці перемістились теж в інтернет. Тобто там значно більше несеться, ти там можеш щось висловити. І вулиця – це зараз не настільки потужне місце для висловлювання, там пост тебе пройде там 1000 людей, але чи їм буде цікаво, мабуть, ні. То просто буде як слава з 3 літер на паркані, типу всім байдуже. І твоя думка має бути настільки потужна, щоб вона когось зачепила, щоб її справді йти малювати на стіні, то має бути прям... мені здається, зараз таких думок чи дуже мало, чи їх взагалі немає. Тобто твоїх полотен тобі зараз достатньо для того, щоб висловлювати свої якісь такі супротивні думки? Не треба яйця прибивати до Червоної площі? Ні, яйця прибивати не треба, бо все, що я хочу висловити, я це якраз висловлюю в соцмережах, бо там і глядачі, якраз той глядач, який хоче побачити мене. І на вулиці вже менше цікаво, тебе значно менше людей побачить, бо в соцмережах там в тебе велике охоплення, тебе бачать люди за кордону, тобі там за кордону пишуть хтось, ти там спілкуєшся. Це саме твій кружок по інтересах. Ті люди, які ти хотів достукатись, вони вже давно на тебе підписані. А що стосується якихось актів таких приголомшливих, ти ж пам'ятаєш, наприклад, там Pussy Riot, і відтворення там рок-треку в храмі, там такі якісь речі, що дійсно можуть бути як сполох. То проблеми такої... По типу перформанси, знаєш. Коли в тебе картина, то це дійсно там відтворення твоєї думки. А чи не думав ти зробити щось скандальне, наприклад? Ми могли це робити в 2014 році, щось скандальне. А зараз у нас все максимально зрозуміло. Є ворог, є ти. Ви між собою маєте бути одним цілим. Проти чого робити скандальне проти росіян? Так і всі так знають, що вони кончені, що там робити. Це просто буде дуже банальне висловлювання. Росіяни кончені, що тут екстраординарного, окей, дякую, Кеп. Як ти ставишся до президента, до керівництва? Ні, мені дуже подобається наш президент на цьому етапі. Тобто, може бути якась критика, окей, але як я це бачу, всього дуже круто несеться. Якраз вони роблять те, що можуть з тими людьми, з тими, суспільним укладом, який є. Тобто, все прям краще, ніж могло бути. То що, Росні пізда? Росні пізда.